Один із найбільш завантажених відрізків вулиці Шевченка від Олега Міхнюка до Олександра Молодшого на добу зупинився для транспорту. Тут на останніх 400 метрах із усієї магістралі, що залишалися невідремонтованими, цього вівторка мають повністю завершити влаштування асфальтобетонного покриття. І це, якщо не враховувати озеленення, вже останні роботи на цьому об'єкті. Тут прийшлося повністю убрати покриття старе, тому що воно зносилось вже, були напливи, волни, колійність пішла, ну, одним словом, пластичні деформації, ямочність була, вибоїни. Поміняли бордюри, повністю старий бортовий камінь, поміняли вон, бордюри з лабрадорита, от, положили вирівнюючий слой 4 см. І сьогодні якраз окончательна робота йде. Верхній слой асфальтобетонного покриття з гарячої асфальтобетонної смісі Б-20. За словами керівника підрядної організації, зараз бригади працюють по прямій. І аби не ламати покриття, усі з'їзди та кишені асфальтували раніше. Як і більшість проєктів у місті, ремонт Шевченка реалізують в комплексі. За півтора місяці, крім дороги, тут зробили нові тротуари з велодоріжками, відвели території під парковку та перенесли світлофор і зупинки громадського транспорту так, щоб вони відповідали сучасним нормам. Є прості правила організації дорожнього руху, є державні будівельні норми, і відповідно цих норм ми привели в порядок ці зупинки. Так, як вони стояли, вони не можуть бути, майже одна напроти однієї. Тим більше, що ми зробили світлофорний перехід за більш безпечного перетинання вулиці Шевченка. Рух тут дуже великий. Справа в тому, що це є одна із загружених магістралей, також як і проспект Миру, і проспект Перемоги, і вулиця Шевченка. Тому задля того, щоб це все впорядкувати, тому що і багато людей, і багато транспорту, і відповідно громадський транспорт, тому таким чином ми зробили організацію цього руху, організацію руху по цій вулиці. Окрім зручності для водіїв та пішоходів, якої намагалися досягти в результаті ремонту, окрему увагу приділяють і питанню озеленення. Замість дерев, що віджили своє, при облаштуванні пішохідних зон вже врахували місця для молодих та планують збільшити їх кількість до самої висадки. А це орієнтовно друга половина жовтня, зазначив очільник профільного управління. Дерева були видалені, вони були в незадовільному стані в основному, тому ми це питання обговорили із активістами і з громадськістю, тобто ми знайшли порозуміння і ми всі дерева, які там, ми висадимо більше, ніж їх було там. У свою чергу місто веде перемовини з підприємцями, щоб ті також долучилися до благоустрою і подбали про зелені зони на територіях біля своїх крамниць та офісів. Це буде прикладом їхньої соціальної відповідальності і внеском у розбудову Чернігова. Що стосується будівельних робіт, то остаточно усе завершити повинні впродовж тижня. Для проїзду вулицю відкриють зранку 15 вересня.